Я розповім вам про нові впровадження та особливості Android 9.0, також відомий як Android Pie. Реліз 9-ї версії відбувся влітку 2018 року, і першими їх змогли протестувати власники телефонів лінійки Google Pixel та Essential Phone. Сторінка на офіційному сайті developers.android.com одразу ж резюмує Pi-версію наступним чином: Just Less, Scroll Less, Charge Less, Tap Less, Get More. Тим самим підкреслюючи величезний об'єм роботи, який був проведений в напрямку оптимізації та покращення UX. Так, і перш за все я пропоную пробігтись по видимих змінах та функціоналу, орієнтованих на звичайному користувачеві. Зміни не стосуються API. І перша зміна – це керування жестами. Android Pie представив жестовий контроль. Перш за все цю опцію необхідно активувати в системних налаштуваннях рухів та жестів. Класичне управління трьома клавішами зникає, лишається лише один Home button. І він стає схожий на просто на довгу смужку знизу. Керування відбувається з скролом або свайпом знизу з трьох. Екран поділений на три частини і відбувається керування з допомогою нижньої частини екрану. Адаптивність в Android Pie теж присутня. Була представлена адаптивна батарея. В 9-му Android реалізовано ряд нових функцій. Наприклад, розумне управління акумулятором стало реально завдяки співпраці Android і DeepMind. Тобто це Artificial Intelligence підрозділ компанії Alphabet. Взагалі, адаптивна батарея – це рішення, яке було реалізовано у спробі продовжити автономність Android-пристроїв, тому що ми знаємо, що є дуже велика проблема з цим, і компанія вже багато років працює над вирішенням цього питання. По суті, це розумна функція, яка буде вивчати звички користувача і коригувати розподіл ресурсів для економії заряду. Взагалі, адаптивна батарея передбачає, що штучний інтелект буде вивчати і запам'ятовувати поведінкові паттерни користувача. Наприклад, якщо ви кожен день прокидаєтеся о 7 ранку, перевіряєте соціальні мережі, слухаєте музику, після того читаєте книжку, то і потім не чіпаєте телефон, Android Pie розуміє, що може закрити ці програми протягом того часу, після того, як сформувався певний паттерн поведінки, і не давати їм оновлюватися, наприклад, там, кожні півгодини, як зараз люблять робити датки. За рахунок таких рішень заощаджується дуже сильно заряд акумулятора. І згодом, через деякий час, помітите приріст автономності. Але в системі знадобиться деякий час, щоб дізнатися певну поведінку. Тобто, це засновано на machine learning. Також у Adaptive Battery є ще одна цікава особливість. Додатки, які використовуєте найчастіше, вони будуть автоматично готуватися до запуску, як тільки користувач розблоковує смартфон. І замість того, щоб чекати, поки додаток заново завантажиться в пам'ять, відкриється, ви зможете негайно приступити до роботи з ним. Адаптивна яскравість. Це функція регулювання яскравості дисплея теж використовує технології машинного навчання. Це більш ефективний підхід до налаштування підсвічування. Це нововведення дозволяє системі запам'ятовувати побажання користувача і надалі реагувати в залежності від того, яка була поведінка користувача до цього, яскравість екрану. Тобто ми забезпечуємо максимальний комфорт незалежно від зовнішнього освітлення. Взагалі до 9-го Android регулювання яскравості дисплея на пристроях було плюс-мінус однакове і залежало від того, як розробники програмної оболонки налаштовували зміну цієї яскравості. Тобто це все було залежно від вендора. Зараз така адаптивна функція є з коробки, в голому Android. І для цього була розроблена система DeepMind, яка здатна спостерігати за тим, як користувач налаштовує яскравість дисплея. Спочатку це яскравість налаштовує автоматика, і користувач коригує її під себе. І у міру запам'ятовування система буде спрацьовувати все більш точно і ефективно. Ну і в кінцевому випадку користувач може використовувати ту градацію яскравості, при яких йому буде найбільш комфортно.
Так, далі у нас йде підтримка дисплеїв з вирізом, так звані катаути. З виходом iPhone X в моду ввійшлися брови, як їх називають всі. І розробники різних девайсів під операційну систему Android вирішили, що тобто, це увійшло в моду, і потрібно було реалізувати підтримку для операційної системи Android. І навіть якщо тепер, навіть якщо смартфон з вирізом не має спеціальної оболонки від виробника, наприклад, від Xiaomi або Meizu, голий Android буде адаптований під роботу з цим елементом. Треба буде зайти в девелоперські налаштування і вимкнути підтримку катаутів. Але про це ми трохи згодом поговоримо. Підтримка 5 Bluetooth девайсів. Взагалі, починаючи з 9-го Android-у, проробна дуже велика робота з підтримкою Bluetooth девайсів. Наприклад, Android 5 може підтримувати до 5 Bluetooth навушників, і в залежності від того, від тої ситуації, коли надходить телефонний дзвінок, Android каже, що дзвінок буде направлений на один з Bluetooth пристроїв, який відповідно вміє обробляти виклики. Також є ще одна особливість, яка пов'язана з Bluetooth. Система запам'ятовує всі налаштування гучності для пристроїв. Наприклад, у вас є дві пари Bluetooth навушників, і ви їх налаштували під різну гучність. Тому при перемиканні між ними ви зможете не змінювати нічого і комфортно користуватися далі. І до порівняння, 8 Android мав лише 5 пристроїв одночасно під'єднано. Мав лише два пристрої одночасно під'єднані. Так, дашборд. Це панель інформації, і завдяки вбудованим можливостям 9-го Android ми будемо мати можливість відстежувати статистику того, як же ми використовували свій смартфон, які програми запускались, і який час у нас пішов на роботу з кожним з цих додатків. Ми можемо також встановлювати обмеження на використання різних програм по часу і навіть встановлювати sleep time. Коли ліміт використання додатку закінчиться, програма видасть відповідне повідомлення, і іконка стане чорно-білою. І у випадку, якщо ми активували часну, інтерфейс смартфону теж повністю стане чорно-білим і буде активований режим «Не турбувати». Наступна функція App Sections. Завдяки даній функції операційна система Android Pie буде пристосовуватися до звичок користувача і завчасно пропонувати робити певні дії. Наприклад, якщо не знаю, що ви робите, коли підключаєте навушники до смартфону, то зазвичай запускається музичний плеєр і людина включає свою улюблену музику. І саме це буде розуміти 9-й Android. Таким чином, після підключення навушників система одразу ж запропонує запустити плеєр. Ну, в даному випадку це телефон конкретній людині або запуск Spotify. Як на мене, це дуже зручно і економить дуже багато часу. Так, далі поговоримо про зміни, які стосувалися API. Та сама підтримка катаутів. Починаючи з Android Pie, розробникам дається можливість підтримувати найсучасніші дисплеї, якраз таки після виходу Android X, коли це стало популярним. В новій версії API з'явився клас Display Cutout. Він дозволяє визначити місцеположення та вид тих ділянок екрану, які є у нас нефункціональними, виділеними під камеру або мікрофон. І в них, відповідно, не можна розмістити контент. Для того, щоб дізнатися, чи пристрій має таку ділянку, необхідно викликати метод getDisplayCutout. Він, відповідно, містить дані про таку ділянку і повертає об'єкт DisplayCutout. І також додано новий атрибут window layout. Layout in DisplayCutout mode. Він дозволяє розміщувати контент активності навколо тих самих виразів. І цей атрибут можна встановити в одне з наступних значень. Layout and Display Cutout Mode Default. З цим прапором нас
зона не функціональна буде поверх екрану програми, лише в портретному режимі, а в ландскейпному це буде просто чорна смуга. Другий прапор Layout and Display Cutout Mode Short Edges, він дозволяє бачити цю нефункціональну зону в будь-якому і в портретному, і в ландскейпному режимі. Тобто у нас не буде чорних смуг. Layout and Display Cutout Mode Never завжди показує чорні смуги, і нам не видно різниці між нефункціональною частиною екрану і системним чорним розподіленням. Так, ось у нас, як ставити ці прапори? Потрібно зробити перевірку на version code spy. Так. А, і ще для імітації цієї ділянки необхідно зайти в користувацькі девелоперські налаштування. То зараз покажу. Необхідно активувати і перейти на Simulate display with cutout. Ми можемо виставити один з чотирьох режимів. Known, кутовий cutout. Ось він. Подвійний cutout. Зверху і знизу. Або ж tall display cutout. Він буде трохи вищий, але вущий. Далі також додана функція RTT. RTT – це Round Trip Time. Це, по суті, кругова затримка, або ж називають часом прийому передачі. Вона, взагалі, ця функція реалізована для того, щоб підтримувати точне позиціонування всередині приміщення. По суті, RTT – це час, витрачений на відправку сигналу, і час, який потрібен для підтвердження, що той сигнал був отриманий. І таким чином цей час затримки складається з часу передачі сигналу між двома точками. Цими точками є Wi-Fi точки доступу, які нам повертають час, завдяки якому ми можемо зробити точне позиціонування в межах, наприклад, торгового центру. І слід зазначити, що мова йде саме про позиціонування, а не про навігацію, бо навігація – це завдання, яке неможливо виконувати, не знаючи, наприклад, розташування перешкод або можливих шляхів маршрутів. І щоб взагалі почати навігацію, нам потрібно знайти позицію на мапі. От з цієї технології ми можемо отримати точність 1-2 метри. На пристроях з Android Pie ми, і при наявності апаратної підтримки, відповідно, Android-додаток може використовувати цей RTT якраз таки для вимірювання відстані до найближчих RTT-сумісних точок доступу Wi-Fi. І, відповідно, у нас на пристрої повинно бути включені налаштування геолокації сканування Wi-Fi, а також додаток має отримати схвалення permission access find location. Слід, до речі, зазначити, що для використання RTT пристрою не потрібно підключатися до точок доступу. І взагалі для дотримання приватності користувача лише пристрій розпізнає відстані до точки доступу, але самі точки доступу не можуть його впізнати і не матимуть ніякої інформації про пристрій, який до них під'єднується. Також оновлено роботу з нотифікаціями. Android Pie вводить розширені можливості нотифікацій, доступних для додатків з Target API 28 і вище. Взагалі, ще дуже давно, починаючи з четвертої версії Android, програмісти могли відображати картинки в повідомленнях, в нотифікаціях і вішати також свої дії. Хоча ці дії були примітивними, закрити
нотифікацію або одразу ж відповісти. А зараз в Android Pie йде мова про спеціальні стільові повідомлення, які потрібні для того, щоб всі програми, в принципі, схожих типів відображали схожі повідомлення. Адже користувачеві не дуже приємно, наприклад, коли його 5 месенджерів відображають 5 абсолютно різних нотифікацій, які, ну, взагалі не схожі одна на одну. Тому далі піде мова про стильові повідомлення. Грубо кажучи, раніше хто як хотів, так свої повідомлення і робив. Тепер же необхідно дотримуватись конкретних стилів. Повідомлення одного стилю плюс-мінус однаково виглядають для будь-якої програми. Починаючи з 7-го Android API 24, ми могли додавати дії на відповіді на повідомлення або ж вводити текст відповідь прямо в повідомленні, але Android Pie розширює цю фічу наступними можливостями. У нас йде підтримка зображень. Android Pie показує зображення саме в повідомленні в месенджерів. І для цього потрібно викликати метод cData. Далі йде спрощення підтримки учасників чатів. Для впізнання учасників можна включати їх аватарки, і для цього необхідно використовувати клас Notification Person. Також є багато різних методів, наприклад, Add Message. І тепер ми можемо просто використовувати клас Person замість char sequence, як ми робили раніше. Теж можна зберігати відповіді в чернетках. Додаток може відновити відповідь, написану завчасно, за допомогою ключа Extra Remote Input Draft. Він відправляється системою, а коли користувач випадково закриває повідомлення, ми можемо його відновити, використавши цей екстрес. Далі ми можемо також визначити, чи є чат груповим. Для цього необхідно використати метод setGroupConversation для точного значення повертає булаву зміну, яка відповідно скаже нам, чи є цей чат груповим. Метод setSemanticAction він необхідний для встановлення певних осмислених дій для інтенту. Наприклад, ми можемо позначити повідомлення як прочитане, видалити або щось схожу дію використати. Ми можемо додати в дію поставити, не знаю, лайк або дизлайк. Тобто це теж дуже спрощує взаємодію з соціальними мережами, наприклад. Функція Smart Reply. Smart Reply дозволяє нам Вона пропонує нам завчасні варіанти відповіді. Нам потрібно передати Remote Inputs and Choices. Це набір з відповідей, які ми можемо завчасно встановити на певну екшен, який нам приходить з нотифікації з додатку. Підтримка декількох камер і оновлення Camera API. Взагалі потрібно зрозуміти, що мова піде не вже про існуючі реалізації взаємодії з камерами. Коли саме прошивка вибирає, на яку саме камеру зараз зробити фото, наприклад, на портретну або ландшафтну. Цей підхід, по суті, нічим би не відрізнявся від того, що вже було реалізовано давно. Зараз мова піде про те, що фізичні камери, в принципі, можуть бути об'єднані в одну логічну камеру, і додаток буде працювати з нею як з однією камерою, а система, по суті, вже розрулить поведінку сама між ними. Крім того, фізичні камери можуть бути об'єднані в цю логічну камеру з абсолютно іншими можливостями. Наприклад, ця камера може знімати в 3D, як це робив HTC Evo 3D. Тобто камера API дозволяє грати наборами камер, працюючи з ними окремо і об'єднуючи їх в одну логічну камеру зі спеціальними можливостями. Це досить важко зробити програмно, але об'єднуючи їх так, вийде камера з цілим спектром фокусних відстанів. Так.
Також на Android Pie у нас буде можливість отримати доступ одночасно до двох і більше фізичних камер. На пристроях з двома фронтальними або задніми камерами ми можемо робити речі, просто які були недоступні для смартфонів з однією камерою. Серед інших поліпшень в камері можна виділити нові параметри session. Вони допомагають зменшити затримки в зняті фотографії і surface sharing. Це дозволяє додаткам камер управляти різними призначеннями для користувача. А також слід додати, що Android Pie підтримує зовнішні USB та UVC камери. UVC камера – це, простіше кажучи, це веб-камера комп'ютера, яка під'єднана до смартфону. Також додано клас ImageDecoder. Він необхідний для сучасного підходу для декодування зображень в Android Pie. По суті, він дозволяє нам створювати drawable або bitmap з byte buffer, файл або URI. Якщо ж закодоване зображення є в форматі GIF або WebP, decode drawable поверне нам екземпляр класу animated image drawable. Першим кроком нам потрібно створити source об'єкт. Ми можемо зробити його з файлу, з byte буферу, по resource ID, використавши URI, або просто по назві асету файлу. Далі початковий об'єкт має бути декодований в drawable або bitmap. Нам необхідно створити змінну bitmap і декодувати її, використавши метод ImageDecoder або decodeBitmap, передавши до source, який ми отримали до того, або decodeDrawable. Далі є шматок коду. Це у нас приклад завантаження файлів зображення з асетів. Те саме у нас є інстанс асетів, назва файлу, зображення, яке лежить в асетах, створюємо source, декодуємо його в drawable і сетуємо відповідно на image в його. З анімаціями все досить просто теж. Притул до випуску якраз Android Pie, GIF і WebP не підтримувались. Використання методів Bitmap Factory Decode або Drawable Create в анімованому файлі призводить лише до створення статичних зображень зі стопом на першому кадрі анімації. Взагалі були обхідні рішення, використовуючи бібліотеку Glide або за допомогою Movie Class, ми могли це реалізувати. Але зараз з Animated Image Drawable це набагато простіше. В принципі, ми повинні створити вихідний об'єкт з анімованого файлу. От у нас є об'єкт getGIF, ми беремо його з асетів, створюємо source, декодуємо в drawable. І далі просто перевіряємо, чи є цей drawable нащадком Animated Image Drawable. І стартуємо анімацію. Так. Далі. API 1.1 нейромереж. В принципі, можна сказати два слова, що вперше API нейромереж він був впроваджений для прискорення машинного навчання. На самому пристрої, на якому була підтримка цього API, з'явився він, починаючи з Android 8.1, 27-й API level, а в Android Pie були розширені, поліпшені наступні оператори. Додано 9 нових операторів, 2 для елементарних математичних операцій і 7 для операцій з масивами. Це вони перелічені на екрані. Також було змінено звичну схему заборони і дозволу повороту екрану. Коли ми змінюємо орієнтацію, то тепер повертати екран можна, навіть якщо ми відключили автоматичний поворот. Це робиться за допомогою спеціальної кнопки. Це дійсно зручно, як на мене. І conclusion. Мені здається, що Android Pie може назвати глибоким оновленням,
воно не женеться за красою популярністю, але нарешті розробники стали більше звертати увагу на автономність, адже є це є одним з головних параметрів для будь-якого мобільного пристрою. І саме цю проблему покликані вирішити алгоритми штучного інтелекту. Той самий адаптивна батарея та адаптивна яскравість. І великим плюсом, як на мене, є представлений інтерфейс програмування для роботи з декількома камерами. Він поліпшить якість фотографій, принесе підтримку HDR. І, як на мене, саме так Google повинна діяти надалі. Вони повинні давати підтримку нових функцій на рівної операційної системи, а не чекати, поки це хтось зробить за неї. В принципі, в мене все. Чи є якісь питання? Привіт, дякую за презентацію, класно вийшло. Швидке питання, як в практиці працює battery optimization? Самі алгоритми ж так само хавають, маю на увазі artificial intelligence. Тобто воно якось працює на практиці, є відчуття, що з часом телефон починає краще, чи ще не було шансів перевірити? Чесно кажучи, у мене ще 7 Android стоїть, але у знайомого Піксель, і тоді дійсно каже, що відсотків на 30 девайс став швидше працювати, довше працювати. Ну, 30 це круто. Окей, дякую. А таке питання в мене є. Раніше Android юзав типу таке як штуку як DOSMod, типу для щодавнього тих, скажімо так, фонових процесів, але, наприклад, деякі такі апки, яким потрібно, наприклад, ти сам знаєш, що нам типу потрібно, щоб така штука була, існувала. Якось можна виключити це обмеження, щоб, наприклад, якась апка, тобто, ну, відповідно з дозволу користувача, щоб вона працювала, типу, навіть коли в нас Android гасить. А можеш ще, будь ласка, повторити, я непогано чую. Будь ласка, питання. Дивись, раніше в DOS-моді, типу як в 6 Android, типу почався DOS-мод. І відповідно, коли ми, скажімо так, оптимізовуємо наші апки, типу ми можемо, скажімо так, виключити нашу апку з оптимізаційної, скажімо так, щоб наш типу DOS-мод нас не чіпав. Тобто ми так можемо зараз зробити. Але, наприклад, при цьому підході, там в нас буде, скажімо так, нас вона гасити, коли ми не користуємося. Але, наприклад, нам потрібно користуватися навіть ночі. Тобто, ну, але є якийсь обхідний маневр, щоб з дозволу користувача можна було б цю оптимізацію забрати батареї? Мені здається, що повинен бути, чесно, я не знаю, але має бути якийсь список першосистемних, мабуть, аплікацій, які б мали працювати завжди в фоні. І мені здається, що можна було б дати виключення нашу аплікацію, перші сервіси, які мають працювати в фоні. Ну, це має підтримуватися, думаю. Ще питання?